Уявімо, що ви гортаєте свою стрічку новин у Фейсбуці, Інстаграмі чи Телеграмі і раптом бачите відео від відомих західних медіа, скажімо, BBC, чи уривки сюжетів українських телеканалів. Здавалося б, що з ними може бути не так? Насправді, багато чого. Російські пропагандисти все винахідливіше використовують редактори, аби зробити фейки максимально правдоподібними і близькими до української аудиторії. І для цього в них є безліч інструментів для підробки відео. Сьогодні розглянемо кілька з них. Наприклад, нещодавно у соцмережах поширювали відео, на якому колишній лідер та засновник організації «Правий сектор» Дмитро Ярош нібито закликає повстати проти влади Зеленського та його команди. Однак це неправда. Цей уривок – це частина інтерв'ю Дмитра Яроша для видання «Еспресо», яке записали ще у грудні 2020 року. У ньому Ярош справді наголошує на персональній відповідальності Зеленського за діяльність влади, але не закликає українців до державного перевороту. А просто зараз російські телеграм-канали розганяють відео, на якому львів'яни нібито у березні 2024 року вийшли на мітинг проти керівника Офісу президента Андрія Єрмака. І це теж відеофейк. За ключовими словами, у мережі ми знайшли перше джерело відео. Його опублікували в Ютубі ще у 2014 році із підписом «Майдан у Львові 1 грудня 2013-го». Того дня понад 50 тисяч львів'ян справді зібралися у центрі міста на протест. Вони вимагали відставки Януковича, уряду та парламенту. Аудіодоріжку з вигуками проти Єрмака ми знайшли на іншому записі, який поширили 13 березня 2020-го. Тоді під Офісом президента зібралися представники та прихильники партії «Голос», які були обурені підписанням нових домовленостей у Мінську. Тобто росіяни використали старе відео за 2013 рік, а аудіодоріжку взяли із запису протестів під Офісом президента у 2020-му. Ще раніше поширювали відео, в якому Валерій Залужний закликає військових захопити владу в Україні. Ця заява начебто з'явилася після відставки Залужного. Проте це відео взагалі згенерували за допомогою штучного інтелекту, а Залужний таких заяв не робив. Завдяки зворотному пошуку зображень ми знайшли відео, яке використали у фейку – звернення Залужного з нагоди Дня ЗСУ. Оригінальне відео відредагували, змінили кольорову гаму та розмили фон. Те, що фейкове відео озвучили за допомогою штучного інтелекту, видно із міміки Залужного. Рух його губ не збігається зі словами. Дорогі українці! Сьогодні Офіс президента ухвалив злочинне рішення та усунув мене з посади. Пов'язую це з повним провалом на фронті, припинення західної допомоги через тотальну корупцію в Офісі президента. Причому зрозуміло, що сьогодні українці вже не довіряють російським ресурсам і все більше ставлять під сумнів анонімні. Тож росіяни крадуть бренди авторитетних західних медіа. Схожий фейковий сюжет поширювали від імені BBC. У ньому з посиланням на розслідування Bellingcat повідомляється, нібито Валерію Залужному після звільнення виплатили вихідну допомогу у розмірі 53 мільйонів доларів. Проте насправді ні розслідувачі Bellingcat не публікували інформації про неофіційні виплати для Залужного, ні BBC не поширювали на жодній зі своїх платформ таке відео. Для його створення пропагандисти взяли різні уривки відео з Залужним та наклали лого BBC та фірмове оформлення титрів, як на справжніх відео у соцмережах BBC. Так само пропагандисти створюють фейкові сюжети українських телеканалів, які, очевидно, користуються вищим рівнем довіри, ніж російські. У соцмережах також поширюють скріншот нібито випуску телемарафону, де у рухомому рядку повідомили, що понад мільйон українських військовослужбовців загинули чи зникли за час повномасштабного вторгнення. Цей кадр також підробили. Під час трансляції каналу 1+1 у марафоні «Єдині новини» узагалі немає рухомого рядка як частини оформлення. Цього сюжету немає і на жодній із офіційних сторінок каналу. Згідно з позицією Міноборони, українські втрати є державною таємницею під час воєнного стану, і міністерство взагалі не оприлюднює подібні дані. Ще 25 лютого 2024-го Володимир Зеленський повідомляв, що під час повномасштабного вторгнення загинуло 31 тисяча українських військових.
Нагадуємо, у безкоштовному доступі з'являється усе більше інструментів для фотошопу та редагування відео, і ще більше програм на основі штучного інтелекту, що дозволяють переозвучити будь-яке відео українською. Тож не вірте своїм очам із першого погляду. Якщо бачите неоднозначні заяви чи сенсаційні новини, спробуйте перевірити їх на ще хоча б кількох українськомовних чи англомовних ресурсах. І вкотре вас закликаємо відмовитись від російськомовних джерел, а особливо телеграм-каналів. Не допомагайте ворогу потрапити у вашу стрічку новин.